скандал з батьківськими внесками у Миколаєві. Батьки учнів школи номер 59 та гімназії номер 2 поділились на два табори. Одні захищають керівництво навчального закладу та відкидають заяви про корупцію. Інші наполягають на своєму. Обидві сторони вислухали наші журналісти. До заступника міського голови Євгена Шевченка надійшло звернення від ініціативної групи батьків учнів гімназії номер 2. У документі йдеться, дирекція школи разом з опікунським фондом вимагають гроші на ремонт, проте начебто ніяких робіт не виконують. Серед невдоволених – Ольга Дьоміна. В неї у гімназії навчається вже друга дитина. Жінка розповідає, за багато років тут нічого не змінилось, хоча гроші до фонду вносила вправно. Я коли прийшла перший раз, перший клас з першим дитином, все-таки було. Те же туалеты. Мы тогда сдавали на эти туалеты, которые сейчас лежит, там плитка в них. Я тогда сдавала в первом классе. Прошло уже более 15 лет. То есть мой ребенок уже на третьем курсе института переходит. Второй ребенок во втором классе ходит. Ничего не меняется. Але на зустрічі у міській раді нікого з невдоволених батьків не було. Відтак викликав загальне обурення у присутніх. Я даже не знаю их в лицо, мы не знаем, кто это, кто стоит за этим обращением. Ну, такое впечатление, что просто или кому-то скучно, или кто-то действительно затеял какую-то грязную игру, и она кому-то на руку. Представники гімназії заявляють, що написано у зверненні наклеп. Хтось таким чином створює провокації навколо навчального закладу. Мы открыто готовы ответить на все вопросы прессы, мы готовы дать официальную позицию и родителей, и фонда, для того, чтобы прекратить инсинуации, которые происходят вокруг работы гимназии номер 2, некоторыми родителями начальной школы, да, то есть, которые даже не являются на сегодняшний день учащимися гимназии номер 2. Проте ініціативна група батьків цей факт заперечує. Звітну документацію ніхто показувати не збирається. Вони нас просто не пускають, вони в якійсь знаходяться паніці, замішательстві. Вони вважають, що ми не маємо права дивитися там, на чеки ті ж, куди пішли гроші, на якісь документи ще. Ми просто не маємо права. Наше час – це август, конференція, коли швидко всі прийшли, руки підняли, проголосували за те, що треба. До того ж, про зустріч у міській раді з батьками учнів гімназії вперше почули від журналістів. Нас не было на конференции, потому что нас никто не поставил в известность. Мы не знали о происходящем, что будет конференция. Заступник міського голови Євген Шевченко звернувся до представників гімназії з проханням вирішити цей конфлікт на рівні шкільної адміністрації. Треба посадити дві сторони батьків і вирішити цей питання внутрі, не виносити його взагалі сюди. Цей питання, він навіть, ну, я не розумію, взагалі, в чому виникає. Если все хорошо, если вы больше там, 90% родителей считаете, что фонд хорошо работает, никаких вопросов нет. Какая-то часть родителей говорит по-другому. Директор должен был встретиться неоднократно, поговорить, посадить все стороны и спросить. Если они хотят этого отчета, ну дайте им этот отчет. Нині ситуація щодо начебто використання батьківських коштів не за призначенням Миколаївській гімназії набула широкого розголосу. Свою заяву зробила і міністр освіти та науки України Лілія Гриневич. Я вважаю, що має бути цілковита прозорість надходжень коштів на навчальний заклад. Якщо така прозорість буде, то тоді батьки будуть розуміти, чи потрібно насправді школі ці внески. Це не може бути, як ви щойно сказали, виставлені рахунки. Це абсолютне порушення. За тиждень у гімназії відбудуться позапланові збори опікунської ради. Звітуватимуть про те, куди витратили батьківські кошти за минулий навчальний рік. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, Артем Беліпов. Телевізійні новини Миколаївщини.